думаю, що вони топнулися в той час, прадідів топнулися усіх. Тому що просто десь воно мало такий більш жорстокіший характер. На Західній Україні це було трошечки менше, але не вистачало хліба усіх. Хліба усіх, бо це була загальна, загальний терор, який просто тривав на всю територію України, і на Західну, і на Східну. Але ці терени, безперечно, більше зазнали голоду, більше зазнали такої наруги над людьми. І вважаю, що вічна пам'ять, тому що ось цих подіях, власне, сьогодні ми звершуємо тут. Тут зауважте, що на це місце приїжджають навіть люди в прості дні, люди, які просто трепетно пам'ятають своїх родичів. Десь із поїзда виконали не тільки голодним, а взагалі. Жінка привезла його діток додому, а на неї були ще старші діти. І вона сказала, що до чого ці діти без батька. Вона мені говорила, коли моя тітя приходила, ладошечки приносила там щось, це невідомо, що там лежало. І відкривала занавісочку, вони голодними очима на неї дивились. То вона підходила, це малий, і казала, ні, вони не голодні, не треба їх приймати. Тільки Наташа, що заплакавши, не могла ніде не полежати, нічого.